Привіт-привіт, наші любі-любі друзі! Привіт, друзі! Дуже часто ми полюбляємо милуватися зоряним небом, слідкувати якісь певні зірки, сузір'я і роздивлятися взагалі вечірнє таке нічне небо. Данилко, розказуй, будь ласка, що ти можеш побачити на небі і що там взагалі можна такого милуватися чим? Ну, можна побачити зірки. Вони, наприклад, коли ти вечором йдеш додому, ти можеш подивитися на них, і вони будуть освіщати тобі путь. Вони дуже гарно світять білим кольором. Вони з нашої планети кажуться маленькими, а насправді, якщо до них підлітити, то вони дуже великі. Дійсно, ти дуже добре орієнтуєшся у цих зірках. А ти колись бачив таке явище, як падаюча зірка? Так, бачив. І що треба в такому випадку робити? Загадувати бажання. Чи бачив ти колись падаючу зірку і встигав загадувати бажання? Так. І що це було за бажання, воно здійснилося? Да. Це дуже добре, але насправді дуже часто, коли ми бачимо падаючу зірку, ми просто не встигаємо загадати якесь певне бажання, тому що ця зірка, вона дуже швидко падає. Ну, а ще така існує цікава така галактика, яка називається Андромедами. Що ти чув про таку цікаву назву Андромеди? Ну, Андромеда – це коли усі зірки збираються в одну купу. Так, це дійсно. І потім можна навіть простежити із земної кулі. Це таке явище, коли на небесному небі можна помітити таку кубку, ну, багато-багато зірочок. Ну, а докладніше про таке явище, як Андромедиди, ми зараз і дізнаємося. Андромеда – це сузір'я зоряного неба, назване на честь героїні грецького міфу Андромеди. Насправді це ціла спіральна галактика, яку помітно навіть неозброєним оком на чистому нічному небі. Таке сузір'я найкраще видно влітку та восени, особливо в кінці листопада. Андромедидами ж називають метеорний потік, що відбувається у цьому ж сузір'ї. У далекому 1846 році комета під назвою Біела розпалася у космічному просторі, після чого на небі спостерігалися потужні зоряні дощі. До сьогодні ми не можемо бачити це видовищне явище, проте сузір'я можемо знайти на небесній карті та краще роздивитись за допомогою телескопа. Досить часто ми можемо спостерігати такі явища у небі не тільки уночі, але й вдень. Дуже помітною таким явищем, таким природнім є гроза. А що ти знаєш про грозу? Що це взагалі за явище таке? Гроза – це туча, або коли туча, коли вона ударяється об землю, відбувається гроза. Вона супроводжується спочатку блискавка, а потім грім, потім вже й дощ. Вона може бути і опасною для людини, тому коли в тебе йде в країні дощ або гроза, то треба не стояти біля одиночного дерева, бо в нього може попасти блискавка, і воно може розколотися. Дійсно, і насправді блискавка є такою небезпечною таким елементом, який виникає у природі. Ну, а до речі, що ти знаєш ще про електрику? Електрика – це взагалі такий винахід людини, чи це природа вигадала електрику? Електрику вигадала людина. Уже сучасну електрику, напевно, вигадала людина, так? Ну, а насправді електрику ще з давніх-давніх пір – це взагалі явище природи, оскільки та сама блискавка – це вона виникає під час, як ти вже сказав правильно, поєднання двох грозових хмар, і потім виникає блискавка. Ну, і цим супроводжується електричність. Ну, а детально про атмосферну електрику ми зараз дізнаємося з наступного сюжету. Електрику насправді придумали не люди. Це явище створила сама природа. Воно характеризується електричним напруженням у повітрі.
Спочатку таке явище вивчав американський вчений Бенджамін Франклін. Він дослідив таке природнє явище, як кульова блискавка. Згодом російський вчений Михайло Ломоносов більш детально вивчав явище грози. Він і дав таке визначення, як грозові хмари. Відрізняються вони від звичайних тим, що містять електричну напругу, чим і приводять нам грозу. Коли дві хмари різної напруги зустрічаються, то між ними виробляється такий собі розряд, який ми називаємо блискавкою, а вже згодом чуємо і грім. Дослідження атмосферної електрики дозволяє з'ясувати, коли грозові хмари зустрінуться та як ними керувати, аби вони не накоїли лиха. Потужна атмосферна електрика дуже часто дає збій літаючим засобам, створює часті кульові блискавки, що вражають землю. Власне, гроза і виникає через такі подібні процеси, коли у повітрі створюється така певна електричність, повітря електризується і потім уже ми спостерігаємо грозу. До речі, Данилко, як ти вважаєш, що перше грозу, супроводжує грозу? Грім чи блискавка? Спочатку йде блискавка, потім грім, дощ, а якщо це випадок зимою, то може і град. А гроза зимою, до речі, буває, як ти вважаєш? Оскільки сильний мороз, воно взагалі буває? Грім та блискавка. Я не бачив, але я вважаю, що вона іноді може бути. Так, звичайно, гроза простежується не тільки в літню або в теплу пору року, а також і взимку. Ну, а ще можна вирахувати, до речі, де, на скільки кілометрів від нас знаходиться гроза. Як ти вважаєш, чи можна порахувати цю відстань? Ну, якщо гроза далеко, то це значить, що вона спочатку вже почалася з іншої країни і підійшла до нас. А якщо вона вже близько, то значить, що вона в нас вже наступила і зараз в нас піде дощ. Або ми можемо навіть побачити, що ось уже небо починає так хмаритися, вже виникають такі чорні-чорні хмари і скоро буде гроза. Ну, а насправді ще можна дійсно таки порахувати, за скільки кілометрів від нас супроводжується, ну і взагалі йде гроза. А коли ми бачимо блискавку, ми починаємо одразу рахувати, скільки секунд мине від блискавки до грому. Ну і коли вже загримить грім, ви загадаєте, скільки там та цифра, яка отрималася, розділити на 3. Ну і таким чином ми здогадаємося, за скільки кілометрів від нас іде гроза. Ну, наприклад, якщо зараз одразу щойно блимнула блискавка, а через 3 секунди ми почули грім. Ну і потім, уже розділивши цифру на 3, ми отримуємо 1 кілометр, і саме на такій відстані ми і знаходимося від грози. Так. Як ти вважаєш, а можна якось від грози вберегтися? Що треба робити, коли на вулиці йде гроза? Ну, треба сховатися в дім. А ще давно я знаю, що давно, якщо вдома порахувати біля вікна стільки цифр, що може грім відійти і в нас закінчиться, але хмарність ще залишиться. Ну, але хмари, вони рано чи пізно підуть, ми побачимо веселку таки. Ну, а зараз, власне, я вам пропоную подивитися на грозу із нашого телеекрану. Гроза супроводжується блискавкою та громом. І хоч милуватися природою під час грози дуже цікаво, проте це природні явище відноситься до одних із найнебезпечніших для людини. В таку погоду краще не виходити з будинку. А якщо гроза і застала вас на вулиці, бережіться високих будов та не ховайтеся під деревами. Удари блискавок вражають усе, що хоч трохи піднімається над травою або чагарником. Повністю вимикайте мобільні гаджети та не тримайте в руках металевих речей. Одночасно на землі діє близько 1500 гроз. Найчастіше грози спостерігаються у червні-липні. Рідко грози бувають узимку. Перед грозовою хмарою на землі можуть спостерігатися шквали – сильний буревій зі швидкістю вітру більше 60 метрів за секунду. Середня довжина блискавки коливається від 2,5 кілометрів і сягає до 20 кілометрів. А швидкість блискавки може сягати 1000 і більше кілометрів за секунду. Тож краще в таку погоду залишайтеся вдома і спостерігайте грозу із-за вікна. Власне, дуже багато чого можна поробляти і вдома, і в будинку, коли на вулиці йде гроза. Ну, але дивитись телевізор не слід. Як ти думаєш, чому?
Ну, тому що якщо в тебе велика хата, і воно може і антена одна на всю цю хату, то вона, то блискавка може попасти в антену, і вона уразить всю хату і весь будинок, і ви залишитесь без телевізора, без жодних електроприладів. Тож, коли на вулиці йде гроза, краще сидіти, пити каву або чай і просто милуватися на блискавку просто із вікна. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося, далі на вас чекає мультфільм, і ми вам говоримо до наступної зустрічі!